Мариуполь, русский город, гордость жемчужина ДНР, который расцвел. 150 писем прислали из Мариуполя на тему, какой там беспредел творится с жильем. Люди жили в квартире, в доме, а теперь... Они вроде как бомжи. А доли, им плевать, как... они в теме и в деле, и в толе. Знаете, що помітив? Буквально за останні два тижні відбувається прямо якесь засилля виступів колаборантів на російському телебаченні. При цьому меседж у них, ну, плюс-мінус однаковий. Ситуація всюди стає краще, люди повертаються, Росія нам допомогла. Ну, ось як приклад Сальдо. Персонаж, у якого на лівому березі Херсонщини окупованому, гуманітарна катастрофа вже не один рік. Немає нічого там в магазинах. Солдати русські тероризують людей, прикриваються цивільними. Це не секрет навіть для російського споживача, оскільки новини про погіршення умов на окупованій Херсонщині можна спокійно знайти навіть серед кремлівських новинних стрічок. Але все ще Сальдо на російському телебаченні впевнено тримає марку і продовжує брехати, що у нього все добре. І що? Життя на нашій території змінюється в лучшу сторону. Все-таки в Росії є системне планування розвитку і програма соціально-економічного розвитку, яка по порученню президента утверджена, і зараз вона ще більше, він поручив її продлити до 30-го року. І вот було совещання в правительстві Російської Федерації, на якому розглядаються питання, щоб всі наші четверо суб'єктів участвували во всіх національних проєктах. Тобто Росія іменно думає о людях, думає о будущем і думає о тому, як будуть розвиватися люди. Знаєте, цікаво, Росія думає про людей, про розвиток та про інвестиції в нацпроєкти, про які заговорив цей персонаж. Зараз банальні цифри. Росія збільшує витрати на армію до нового рекорду. Війна коштуватиме 142 мільярди доларів у 2025 році для Путіна. Практично кожен третій рубль у російському бюджеті, 13 трильйонів рублів у сумі, буде витрачено за засекреченими статтями. Загальний обсяг таких витрат зросте на 16% порівняно з поточним роком. Зростають витрати за рахунок чого? Правильно, за рахунок звичайних людей, бо ж Путін підвищив там податки. Їдемо далі. Російський уряд витратить на нацпроєкти Путіна вдвічі менше, ніж на війну. Це на прикладі наступного року. На проєкти закладено 6,5 трильйонів рублів, а на війну – рекордні 13 трильйонів рублів. І це все новини з російських ресурсів. Тобто, що з цього випливає? Путін дійсно думає про людей в своїй країні, а також думає про їхнє майбутнє, піклується про них. І навіть великодушно дає їм вибір. Або загинути у злиднях в Росії, замерзнути там у себе в країні, або загинути десь в полях під Вугледаром за божевільні амбіції диктатора. Херсон треба повертатися. Херсон – это, ну, это история. Никто не говорит, что Херсон – это какой-то не, город, не, который надо, создан надо. Там Украиной. Он создан Потемкиным, Суворовым. Конечно, нет, мне еще надо туда заехать, я обязательно там буду. В сезон или так просто? В сезон арбуза или так просто? Ну, во-первых, и так просто, и в сезон арбуза. Ну, Херсон всегда хорош. И с арбузами, наверняка. И без арбузов там очень красиво. А то кстати, как-то я вот под Антоновским мостом был, а вот до Херсона не добрался. Так что добремся. Ох, Соловьев, що тоді, що зараз, тебе на українській Херсонщині радо привітає Хаймарс Збройних сил України, як посібника російської агресії. У вас же ж ППО діряве всюди, що на окупованій території України, що навіть на канонічній території Росії. А знаєте, в чому абсурд? Ну от просто. В цій же студії, цей же Соловйов, але вже з іншим зрадником України, Роговим, самі це визнають. Ба більше, вони не лише це визнають, вони дозволяють собі на федеральному, на путінському каналі відверто принижувати російське Міноборони. Ну а також визнають, що дрони України є потужними і стоять на серійному виробництві. А також вони є великою загрозою для путінського режиму. Основна тема врага в плане терроризма, в плане вот как бы кошмарения мирного населения, это дроны, да, вот они их получают в большом количестве, они их делают по такой франшизе, ну, примерно, я насчитал 14 направлений производства дронов сегодня на подконтрольном режиму Зеленского территории. И что делается? То есть, на мой взгляд, и это опыт противника показывает, мобильные группы на пикапах с нормальными фонарями, да, с нормальным вооружением, а этого вооружения у нас хватает, они могут на первой линии гасить эти дроны, когда они запускаются в нашу сторону. Так называемый окопный ПВО. Ну, вроде теоретически у нас это и есть. Ну, вот, может Важно, быть... чтобы это было практически достаточно. Вот совершенно верно, да. Почекайте, а як же ж воно так сталося? Як так сталося, що в путінській Росії, де витрати на оборону сягають нових рекордів, де нехтують життям звичайних людей заради того, щоб більше йшло грошей на війну, немає от тих же ж мобільних груп ППО, наприклад. Тобто, як каже цей же ж пришелепкувати, воно формально є.
Але це лише формально. Хочеться тут запитати, чий це бік? Хто це розіграв армію так, що немає елементарного захисту на деяких ділянках територій, що підконтрольні московському режиму? Чому це не лунають прізвища, які, ну, наприклад, на «ше» починаються, а на «ойгу» закінчуються? Чому про Путіна ані слова? Питання риторичні. Чтобы теория с практикой, они совпадали. Тем более, ну, давайте проще. Одна сгоревшая установка где-нибудь на НПЗ, она... А я даже больше скажу. Дроны-то не страшны. Обломки дронов у нас. Да. Нас вот после хлопков. Дроны-то, да. А вот обломки прям вот они вот с обломками. Два самых сказать. Страшных слова. Хлопок, хлопок и обломки. И упавший, да, обломок. Совершенно верно. Ось так Міноборони другої армії світу стало об'єктом для глузування на федеральному кремлівському каналі. Тобто настільки люди вже не вірять в конашенківську брехню, що з них відверто насміхаються. І насміхаються причому не аби хто, а зрадники України і божевільні пропагандисти. Це ж прям якесь подвійне приниження Білоусова, Шойгу, Герасимова та й усіх разом узятих. Але їх зрозуміти можна, цих пропагандистів. Адже достатньо складно брехати про те, що все по плану, коли в одному з регіонів Росії стоїть вогняний гриб. І всі це бачать. Однак... Кому не складно брехати, так це Пушилін. Цей персонаж на іншому каналі, але також у Соловйова, розповів про те, як Росія покращила життя людей в Маріуполі, який був знищений русскими вщент у 22-му році. Нагадаю. Маріуполь – русский город, гордость жемчужина ДНР, который расцвел во многом благодаря подвигу донецких ребят и всех жителей ДНР, и который теперь, конечно, благодаря и твоим личным усилиям, и всего правительства, и экологически чистый, и так, предмет гордости. Конечно, эти успехи, они впечатляют. Так что мирная жизнь тоже есть. Да, Владимир Рудольфович, конечно, все познается особо остро в сравнении. Маріуполь, русский Маріуполь отличается сейчас внешне от русской Авдіївки. До речі, показово, що Пушилін зараз порівнює з Маріуполем саме Авдіївку. Адже якщо дивитися на ці два міста, то так, Маріуполь явно виглядає зараз краще, бо в Авдіївці після більше ніж півроку окупації так і залишилася просто випалена земля. А в Маріуполі так, побудовано декілька картонних кварталів. Пушилін взагалі радіє тому, що там хоч щось зараз будується, ну адже це гроші, які він прекрасно знає, як вкрасти. Уже появляються і набережні совершенно другі, і екологія в самому місті вже змінилася. Да і відстраюється город дійсно темпами дуже серйозними, що є дуже хорошим прикладом для наших городів, які поки що чекають тих умов безпеки, щоб можна було до цієї роботи приступити. Я говорю про Макіївку, і про Донецьк, і про Горловку говорю. А що тут є ще показовим? Пушилін порівнює між собою Маріуполь, який став символом звірств путінського війська у 22-му році, а також Донецьк та Горлівку, які вже під окупацією понад 10 років. На Маріуполі, який окуповано 2 роки, Путін виділяє кошти. Бо це важливо для його піару, що типу, ось, дивіться, я тут все відновлюю, я всіх врятував. А ось Донецьк, Горлівка, Макіївка, які давно вже живуть в русском мірі, там ситуація інша. Якщо, наприклад, у тому ж Донецьку 10 років води немає, та й місто в дуже кепському становищі, ну тут хочеться запитати, а чому так? Бо вони для Путіна неважливі. Донецьк наслухує і без цього, бо Пушилін піариться всюди, де тільки може. Та й там не було такої руйнації, в Донецьку. Ну а те, що люди страждають, я вас прошу, кого там, коли це взагалі цікавило? 150 писем прислали із Маріуполя на тему, який там безпредел твориться з жильем. По-разному это выглядит, но логика одна. Люди жили в квартире, в доме, а теперь они вроде как бомжи. Да. Внезапно им отказывают в праве на это жилье, на этот участок земли, да, и так далее. Да. В Донецке, кстати, творится все то же самое. Там еще круче. Там вот это вот мои документы, это местное МФЦ. Там люди вообще не могут взять талоны, потому что все талоны выкупаются нотариусами и адвокатами. Вот. И потом ты можешь только за деньги, за 15-20 тысяч, зарегистрировать собственное жилье. Собственное. Ой. Ты не можешь взять талон никак, не лично прийти даже. Там вот люди с 12 ночи просто занимают очередь живую, пишут номерочки на руках. То есть фактически они приватизировали государственную функцию? Да, они приватизировали фактически местные власти и вся остальная публика. Они... А что, никто из местных чиновников этого не знает? Или да они в доле, им плевать, как... они в теме и в деле, и в доле.
То есть простой человек, если ты простой человек, ты никак не можешь получить талон, совсем никак. Через госуслуги ты его получить не можешь, потому что их там нет. Они распродают талоны своим, естественно, я уверена, что не просто так. А потом простой человек, чтобы зарегистрировать свое жилье, просто свое, не какое-то там еще, перерегистрировать по российским законам, вынуждены платить 15-20 тысяч нотариусам-адвокатам, которые им получат талончик, все сделают и все такое. Ну нет у простого человека на Донбассе таких денег. Если кому-то кажется, что это небольшие деньги, их можно заплатить, чтобы не бегать никуда самому и не стоять с 12 ночи в очереди, в живой, посреди ночи, а это Донбасс, там попробуй постой, то это большие деньги для Донбасса, у людей их нет, люди мучаются. Про що я й кажу? Русский мир прийшов і тупо грабує місцеве населення. Ну а ставлення до людей з боку окупаційної влади максимально жахливе, бо їм значно важливіше влаштувати собі кар'єру в Москві чи ще десь, десь подалі від окупованих територій. Бо всі прекрасно знають, що це не Росія і ніколи Росією не було і не буде. Зараз вони їх використовують, наживаються на людях. Ну а потім, коли не будуть потрібні і люди, і території, чи коли запахне смаженим, шкурнуть собі десь на тепленькі місця на Росію. Якщо у вас навіть автобус не знайдуть, та там не дозвонять. Ви народ услышите, услышьте народ. Вакуумної машини нет, трактора нет, людей нет. І от ми що нічого не можемо зробити. Попри те, що Путін та його пропагандисти запевняють, що з приходом руського міра на захопленій частині України суто розвиток та прогрес, реальність підкидає дещо інші факти. Причому факти в цю реальність підкидають не якась там пропаганда злого Байдена та не українські біолабораторні хакери. Місцевий телеканал ДНР «Оплот ТВ», який, звичайно, що на фінансуванні Москви перебуває, викатив достатньо величенький сюжет про те, як же ж насправді живуть люди під тим же ж Маріуполем. Редакцію телеканалу обратились жителі сіл Виноградне і Приморське. Уже на протяжении нескольких лет не решались вопросы качества дорог и малого количества общественного транспорта. Чтобы решить насущные вопросы, жители собрались возле сельского совета. Если у вас даже автобус не знать, ребенку надо... Да там не дозвонишь! Ви народ услышите, услышьте народ! Щось мені підказує, що ці люди не кричать щось на кшталт «Путін – президент міра!» Та й слів подяки від цих місцевих я не почув якось. Зауважу, ДНРівська пропаганда вирішила показати всього декілька секунд з цього бунту. Але... навіть з цих секунд видно, що народ вже не може просто сидіти, склавши руки. І поки Пушилін роз'їжджає там по Білорусі, по Москві, ще там десь він вештається, люди просто вийшли на вулиці, бо це їхнє право. Автобуси 5 разів в день. В одну сторону 5 разів в день, в другу сторону. Дорога взагалі убита абсолютно, автобуси дуже часто ламаються. І, відповідно, виїхати, ну... куда-то в город, например, купить одежду ребенку, те же самые какие-то лекарства. Ну, на такси только. Такси сюда очень дорого берут, потому что они так едут, таксисты говорят, у вас тут дорога убита, платите 3 тысячи. 3 тысячи рублів. Тобто це в гривнях, ну десь в районі 1200-1100 гривень, здається. Я не знаю точно, який там зараз курс. Так ось, 1200 гривень, щоб доїхати, ну фактично, з передмістя Маріуполя до самого міста. Це при тому, що там ще й дороги вбиті, а громадський транспорт не ходить в принципі. За часів України ця відстань на таксі була б, ну не знаю, ну гривень 100-150 – це максимум. Та й дороги, власне, були б. Тобто, ну це базові речі, які більш ніж за 2 роки не спромоглися забезпечити окупанти для людей. Просто уявіть. Зараз пенсіонери там, у яких немає грошей на таксі, ну бо логічно, звідки така сума у них буде, щоб дістатися до Маріуполя, до якихось установ, які потрібні їм, вони йдуть по 40 хвилин часу пішки. Це як мінімум, а то й годину. Пішком від дому до райсполкома Орджонікідзевського мені йти 40 хвилин. Якщо могло думати, 30 хвилин. До пенсіонного фонду стільки ж. А в Новозовск мне, чтобы доехать, это надо потерять часа 3, если это, и назад столько же, и заплатить очень много денег. И а вже ж така ситуація зараз по всій цій банановій республіці. Ось прям без винятку по всій. Щоб там Путін, Пушилін не казав би про те, що вони все будують, вони все там планують, у них там плани до 30-го року. Ні, це відверта брехня. І найабсурдніше те, що цю ж брехню спростовують їхні ж пропагандисти і кишенькові канали. Так, вони роблять це обережно, це факт, але правду все ж таки важко приховати.
Ось вам до уваги інший репортаж цього ж каналу, але вже про життя селища Новий Світ, що на окупованій частині Донеччини. Це там, де розташована Старобечівська електростанція. В матеріалі пропагандисти кажуть, що в цьому селищі протікає та розвалюється каналізація, але полагодити її нема кому. Адже усіх чоловіків мобілізували і вже відправили на забій. Воняємо, воняє каналізація, і ми от цим дишимо. Вакуумної машини нет, трактора нет, людей нет. І от ми нічого не можемо зробити. Дивіться, я не кажу, ждуни це чи не ждуни, чи може взагалі вони вне політики. Чекали вони там на Росії чи не чекали. Ми дивимося зараз на факти. А факти кажуть про те, що попри заяви Путіна, про те, що на Донбас виділяють мільйони, мільярди рублів та заселяють регіон росіянами, в населеному пункті в 40 кілометрах від самого Донецька просто немає нічого. Ще й тече каналізація. Где деньги, Зін? Із 6 чоловік наружної каналізації ми маємо 2 чоловіка. Ни одного мастера. По внутренней канализации мы имеем из 4 человек, мы имеем одного. Нет специализированной техники, нету у нас на данный момент ни вакуумной машины, ни водителя на трактор, ни трактора. Хотілося б запитати тут, а куди зникли ці люди? Фахівці, які лагодили каналізацію в попередні роки. Але відповідь тут більш ніж очевидна, адже в 22-му році в цій банановій республіці було оголошено повальну мобілізацію. Чоловіків силоміць з вулиці хапали і закидали на фронт, на забій. Ось зараз ми бачимо такі собі наслідки цього. І як розуміємо, сусідніх селищ фахівців теж викликати не можуть, бо теж там нікого немає. Це насправді така ж проблема і на Росії самі відбувається. Ну тобто, також у багатьох населених пунктах в глибинці є ці ж самі проблеми через ті самі причини. Бо у них там один царьок, який, окрім такого руського міра, не здатний принести щось інше. Ситуація в ЛНР, ситуація в Первомайській, ситуація остається крайне тяжела, крайне напряженная. На території республіки абсолютно нет води. Вода подається в якомусь непонятному графіку. Постоянными ремонтами. Можно неделю просидеть без воды, бери воду где хочешь, покупай эту воду, заказывай эту воду, только за что вопрос. С водой как была у нас проблема, так и осталась проблема нерешенная, хотя обещали, кормят завтраками, непонятно. Як то кажуть, що й потрібно було довести. Тільки тут, на відео, вже персонаж, який проти України був та й є, і власне він зараз є прихильником Росії. Він сам записав це відео, він сам надіслав його Z-блогерам, щоб вони розмістили в себе там в соцмережах. І всі нібито почули правду про руський мір на окупованій Луганщині. А при цьому цей чоловік не змінив свою думку. Звуть цього оратора Міхаїл Вадалагін. Ну, раптом комусь ця інформація буде корисною. Ну так ось, Міша розповів, що води в Первомайському, яке перебуває під російською окупацією, вже понад 10 років немає. Але при цьому сам населений пункт, я зазначу, він розташований неподалік від річки Сіверський Донець. Тобто, за цей час, за 10 років, Росія спокійно могла вирішити проблему з водою, ну, як мінімум, у жителів Первомайського. У Путіна є на це гроші, у них є такі технології, але у них немає жодного бажання, бо окупанти чхати хотіли на якихось там місцевих людей, на якихось людей в принципі, незважаючи навіть на те, що частина з цих людей – це запутінці. Ще проблема – абсолютно відсутствие автобусного парка. От, допустим, я говорю за Первомайськ, в Стаханові більш проще ситуація. У нас два АТП працюють на износ, і мужики, і автобуси. Как была ситуация печальная, можно полтора часа простоять и не выехать, такая она и осталась. И хочется сказать... Это ж было уже. Чому такая ситуация відбулася? Все аналогично с ДНР. Я тут просто не хочу повторюватися. Однак, тут показово, що про це зараз розповідає прихильник русского мира, який чекав на Росію, сидячи в Україні. Также печальная обстановка с работой в Луганской Народной Республике. Да. Есть места, допустим, те же социальный работник, работник по благоустройству, рынок. По сути дела, экономика сейчас ЛНР держится на военнослужащих, потому что, скажем так, продукты питания открываются десятки магазинчиков. Магазины составляют, ну, скажем так, костяк налоговложения в город, что ли.
да и по всей республике. Предприятие, ни одно предприятие нормально не функціонирует. Ви дивіться, ще й з роботою у них все печально. Тобто, з водою – печально, з транспортом – печально, з дорогами – печально, з роботою – печально. Це ж якась виходить Луганська печальна республіка. Ну якщо серйозно, от говорячи про так звану ЛНР. Там ватажок зараз Леонід Пасічник, колаборант, зрадник України. Щось про нього чутно? Де він взагалі? Отож, я пройшовся по ЛНРівським паблікам і теж зустрічав таке питання від жителів цієї недореспубліки. На що там була в коментарях дуже красномовна відповідь? Процитую. Ну він же ж працює, він же ж не піариться, як той же ж Пушилін. Чесно, судячи з відео цього ждуна, що ми подивилися, Пасічник, він просто не працює і не піариться. Він десь зник. Пушилін теж не працює, він давно забив вже на жителів своєї ДНР. Проте, я мушу визнати, він активно працює над своєю кар'єрою в тій же ж Росії, ну щоб туди в перспективі втекти. Але байдуже, життя там все одно від цього краще не стане ніколи, бо Путін ніколи не дбатиме про захоплені території України, так як це робила сама Україна до початку війни в 2014 році. Я вам дякую за перегляд. Поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.